не знаємо, скільки буде тривати процес. Принаймні, в нашому клопотанні, яке ми сьогодні озвучимо, тут піднімається багато речей, які треба дослідити, тому що ми вважаємо, що ці документи вони були так неналежним чином досліджені судом першої інстанції. І дуже є багато викривлених свідчень свідків. Ті їхні свідчення вони відповідають фактичним обставинам справи, так як були вони трактовані суддєю і зроблені висновки в обвинувальному вироку. Тобто це реальні порушення. І на ці порушення ми хочемо звернути увагу суду апеляційного. Просять розглянути те, що ми вже розглядали. Допитати свідків тих, яких ми вже допитували. Навіщо? Такого порядку нема. Кожне клопотання, кожен доказ, який повинен розглядатися, повинен бути обґрунтований. Навіщо? Цього в клопотанні не зазначено.